Убивства по всьому світу, втручання у вибори, підкупи політиків для просування своїх інтересів, глобальна пропаганда, яка відбілює імідж Росії і водночас дискредитує, заплямовує або висміює тих, чия позиція чи діяльність заважає планам Кремля. Координація громадських та політичних акцій на підтримку Росії або її поплічників, так званий захист прав співвітчизників, емігрантів із СРСР та Росії, які навмисне поводяться зухвало та зневажливо по відношенню до місцевих законів, порядків і звичаїв. Воєнні операції у низці країн глобального півдня, як правило, на підтримку тамтешніх диктаторських режимів. Зовнішньоекономічна діяльність, метою якої є формування залежності суб'єктів від російських грошей та ресурсів. Блокування невигідних рішень у міжнародних організаціях та в національних установах шляхом використання або законних процедур, або ж куплених функціонерів. Культуртрегерська діяльність, коли через міф про унікальну і гуманістичну російську культуру в іноземцях виховують симпатії до Росії та толерування її злочинів. Гібридна війна. Повномасштабна війна. Усе це робить Росія. Робить давно, системно та ефективно. Мережа глобального впливу Кремля вкрила і пронизила світ, наче пліснява. Вона існує роками, якщо не десятиліттями, імовірно, ще від часів СРСР. Зараз діяльність цієї мережі спрямована на дискредитацію, висміювання та, зрештою, убивство України, єдиної країни, чий спротив не тільки завадив імперським планам Росії, але й поставив під загрозу саме її існування. Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі «Акцент». Сьогодні акцентуємо на тому, як саме РФ розповсюджує свій вплив у світі, які цілі переслідує, ну і як Україна може протидіяти руці Кремля. І говорити про це ми будемо сьогодні із Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України 2014 по 2019 рік. Пане міністре, пане Павло, вітаю вас. Вітаю всіх. Дякую, що прийшли. Вітаю всіх, хто ще дивиться нас. Дивляться так, на такий час. Абсолютно. І подивиться ще на Ютубі. Ви знаєте, як це робити. Я зараз до глядачів. Пане Павле, ми сьогодні знаходимося в ситуації, коли, звісно, на фронті в нас тяжка ситуація, але тяжка обстановка, але тим не менше в зовнішньополітичній сфері чи там напрямку, так, ми досягли певних результатів, певних цілей. І мушу сказати, що я особисто вважаю, що багато з тих результатів, які досягнуті сьогодні, ґрунтуються на тих результатах, які ви особисто досягли на посаді міністра закордонних справ України. Тим не менше, протягом останніх 10 років ми бачили, як Росія лобіює свої інтереси, продавлює, розказує свої наративи. Ми бачили Чуркіна, покійного вже і не Бензю, в ООН. Ми бачили чиновників... Зараз бачимо. Прошу? І зараз бачимо. І зараз бачимо. Так, Чуркіна бачили, а не Бензю бачимо зараз, бойовими камерами. Ще питання, хто гірший. Так, абсолютно. Ми бачили чиновників Міжнародного олімпійського комітету і бачимо їх далі. Скажіть, будь ласка, протягом от... Спочатку, точніше, напевно, я запитаю таке. Чи можна, на вашу думку, перемогти Росію суто на фронті, не досягши певних перемог в міжнародній сфері? Тому що мережа розгалужена, така грибниця, якою огорнуто світ, таке враження. Перемога, вона перемога у всьому. Зараз війни, вони геополітичні. Безумовно. Тобто те, що і гібридні теж, військова компонента, вона звичайно номер один. Але економічні санкції, які, на жаль, не працюють так, як нам хочеться, оскільки дірки тут, дірки там, ну, але тим не менше піднімаються. Дуже поступово, на жаль, занадто обережно, але тим не менше це бере Росію в зашморг. Так само і міжнародний тиск, так само і насправді обмеження по технологіях. Вони, звичайно, крадуть по всьому світу. Але тим не менше, то тут, то там, американці, ЄС, то в Дубаї когось грохнуть, то, відповідно, в інших країнах. До речі, ну, от, ми там скаржимося, іноді там навіть отак от обурюємось на ці санкції. Але навіть китайські компанії почав Євросоюз бити. Далеко не всі, вибірково, але тим не менше почали. І санкції – це ж непроста історія. От до мене
часто густо підходять на вулиці, ну просто знають, кажуть, ну пане Павло, ну а от можна всіх грохнуть? Я кажу, можна. Питання лише в тому, що санкції, їх же можна потім в суд і сказати, та ні, я не винний. Тому коли запроваджуються санкції, це має бути бетон. І поки ми доходимо до того, що кажемо, ні, все, от 100% ти тут винний, і ми тебе от так от візьмемо, це іноді проходить певний час. Потім міжнародне право, воно шалено недосконало, воно триває роками, але Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, врешті-решт, він же ж винесе по всіх позовах. Так само, як по літаку, який вони збили. Ну, врешті-решт, тільки зараз ми підходимо до фіналу судових процесів. І нам з одного боку це всередині тіпа, і ми кажемо, ну, а чому 10 років? А з іншого боку, так працює міжнародне право. Тому перемога, вона перемога у всьому. І кожна складова, вона насправді абсолютно критично важлива. Те, що ми емоційно, серцем сприймаємо кожен день, що відбувається на фронті, не означає, що ще інші компоненти, на них можна зважати, як там, на другорядні чи щось таке. Тобто працює все. І так в сучасних війнах, так було завжди, але в 21 столітті це 100%. Особливо. А в своїй статті в «Дзеркалі тижня» минулого року від 24 серпня ви, зокрема, вказуєте, от просто ставите, стаття просто програмна, я би сказав. Ви пишете, я завжди казав, що цей режим, путінський мається на увазі, зробить усе, щоб зруйнувати українську державність, оскільки після Майдану не може повернути контроль над Україною. Точку неповернення було пройдено. Кінець цитати. На ваш погляд, а як давно взагалі російська глобальна мережа провадить саме антиукраїнську діяльність? Саме після Майдану, я маю на увазі, чи не було такого плану, на вашу думку, раніше? Звісно, був. Просто після Майдану вони зрозуміли, що вони втрачають Україну. Все. От у них же в головах, і це сидить дуже глибоко. Те, що Путін написав в своїй статті, а там він написав, Україна – це антиросія. От у них в головах, ми або неправильна Росія, або антиросія. Вони не здатні зрозуміти нас, як українців. І Україну, власне, як Україну. І прийняти, не як якусь так? Росію та або антиросію, або нас, як нас. Тим більше нас, як частину Європи. І 14-й рік, там, Майдан почався після непідписання угоди про асоціацію. Але почалося це все. Я розумію ваше питання раніше. От зараз 2003 рік, всім здається, такою історією більше 20 років. А багато хто не пам'ятає, а я пам'ятаю, як вони хотіли нас в зашморг взяти і вигадали спільний економічний простір. Це те, що зараз надігають на голову Лукашенку. Ну, він може і згоден, у нього там інша історія, у них і прапор навіть радянський. А потім хотіли через такий трюк, так званий тристоронній газовий консорціум, начебто з німцями, але насправді отримати контроль над нашою газотранспортною системою. От газ тут, так. Економіку контролюємо, і врешті-решт з самих часів, коли відбувся розпад Радянського Союзу, Росія не вважала нас справжньою країною, по-справжньому незалежною. Вони вважали нас умовно незалежними. Для них ми були чимось таким, що мало бути як частина сфери їх виключного впливу. Єльцин, насправді, теж, я вважаю, хтось, може, там посперечається, колись пана другого президента запросить в студію поговорити, він його краще знає. Але я вважаю, що він нас, українців, теж вважав якимось другим сортом, але у нього хоча б симпатія якась була. Ну, така симпатія. Емпатія. Така, да, емпатія. Ну, от такі українці, от вони були з нами в Радянському Союзі. Шаровари, ну, якось, да. Ну, щось таке, от, як ви кажете, щось таке національне, щось, ну, якось з цими українцями, чорномирки, ну, поїдь там, побудь так, послом, так. Там, може там, а? І у нього якась, може, і людська була історія, людське ставлення до нас. А у Путіна, от 2002 рік, потім 2003, коли хотіли нашу економіку
підтягнути сюди, газову систему забрати, а потім сказати, ну ви там якось там, добре, прапор у вас є, ну співайте свій гімн. А потім, коли прийшла помаранчева революція, і вони зрозуміли, що ситуація насправді змінюється, але тоді вони ще не вважали, що не втрачають Україну. Вони вважали, що все одно. І в цьому значна, я не хочу сказати провина, хоча провина, напевно, теж наших західних друзів і партнерів. Ну що вони зробили? Вони подивилися на Росію і сказали, ну так, Росія нас там важливий партнер. Ми не дуже їх любимо, але що робити? Ядерна зброя. Але ми дуже часто багато речей відбувалося не те, щоб через нашу голову, а от, ну добре. Угу. От коли було Будапештський меморандум, всі вже знають так, що навіть повторювати не потрібно. Але ж ми за нього могли взяти, врешті-решт, угоду про асоціацію. Угу. Ще тоді, коли центральноєвропейські країни отримали, а нам втюхали таку саму угоду, як Росія і Білорусі, про партнерство і співробітництво. І це насправді дещо більше, ніж нічого. Угу. Потім ми могли щось покачати там, в напрямку НАТО. Я потім з паном першим президентом Кравчуком дуже емоційно і жорстко це обговорював. Але я розумію його логіку. Йому складно після там, комуністичної партії йти і дивитися в якусь перспективу. Тому, звичайно, наш шлях був дуже непростим. І, звичайно, ми на цьому шляху якісь речі не врахували. Ми як нація, з точки зору розуміння, хто ми є, наша ідентичність. От зараз багато спілкуєшся навіть не з західними країнами. І от там індуси, до речі, африканці, ті ж самі бразильці кажуть, ну от ми дивилися, щось про вас читали, ми там вас не розуміємо. Але ми дивилися опитування, у вас там на сході щось одне, на заході інше, в Києві третє. А тепер ми дивимося так, начебто і опитування всі. І ви тепер цінуєте свободу і розумієте ціну незалежності, яку ми заплатили. Так, це було за у них за інших історичних умов, але вони це зрозуміли. А другі, що зрозуміли в Європі, от як би ми не казали. Скільки б вони не казали, що Україна – це Європа, після того, як ми їм казали, от тільки з 2014 року це почало змінюватися. Тобто, а 22-й рік – це був такий, як флеш, як поштовх. Угу. І тільки тоді багато з наших партнерів, які говорили правильні слова, але робили багато різного, ну, хай не ображаються, треша. Ну, згадайте тільки «Північний потік-2», який коли почався? В 15-му році, вже після 14-го. От вони почали розуміти, що українці, вони фундаментально інші, ніж росіяни. Що наша історія була іншою. І що не тільки це про козацтво, хоча козацтво – це там дійсно фантастична історія. А саме врядування українських міст, воно ж було таким же, як в Європі, а подивіться на Росію, яке там, ну, було в Новгороді, там всіх там підльот і відправили. Ну так. Те, що вони зрозуміли, що наша історія інша, українці інші, за ментальністю. От для українців свобода, вона коштує, вона чогось варта. А для Росії, ну, віддав свою, ну, і добре, тут би там щось сказали робити, і слава Богу. Угу. От це розуміння, насправді, почало приходити після 14-го і прийшло остаточно після 22-го. От ця реальність і розуміння, що Україна – це частина Європи, що вона має бути членом Європейського Союзу, що наше членство чогось коштує з точки зору безпеки, оскільки потрібно убезпечити Україну як частину Європи. Не можна ж тепер сказати, що Україна – частина Європи, але у неї буде одна модель безпеки, а у Європи – інша. А от якось там, та? От ви якось його схрестити ж не можна. Стосовно моделі безпеки і 90-х і 2000-х років, можна питання, запитання? А от ваша перша робота в МЗС була в Департаменті військового контролю та роззброєння, правильно? Роззброєння України в 90-х-2000-х, його зараз, ну, прийнято трактувати як такий собі, типу, корінь зла, який зробив, в деякому сенсі, можливим, який послабив сильно наш військовий потенціал і зробив, в деякому сенсі, можливим, 14-й рік і, можливо, навіть 22-й.
Скажіть, ви пам'ятаєте от процеси, наскільки в них Росія, як вона себе поводила, наскільки вона брала участь, куди дивилися наші партнери тоді? Давайте тільки грішне від праведного. Є ядерне розбурення, так, але є звичайне. Є звичайне розбурення. Звичайно, от це дійсно історія дуже і дуже погана. І тут ми змарнували багато різних речей. Але звичайним я ніколи не займався. Я завжди займався ядерним розбуренням. Дуже важливо, до речі, якщо ви читали, якщо наші глядачі читали, те, що сказав Клінтон, який тоді був президентом з 92-го по 2000-й. І для мене це дуже важливо, що він, власне, визнав помилку свою і Сполучених Штатів. І сказав, що те, що ми робили в плані ядерного розбурення, воно може і правильно, але робити це потрібно було абсолютно по-іншому. Тоді навіть в найкращі голови не доходило, що Росія буде робити те, що вона робить зараз. Тоді всім здавалося, що світ начебто досить простий, що в ньому є домінування Сполучених Штатів, що він буде рухатись до зрозумілої логіки західних цінностей. І насправді це ж був скоординований тиск і американців, і росіян. Ні ті, ні інші не хотіли, щоб ми мали ядерну зброю, оскільки вважали, що це порушення монополії на ядерне стримування. Ну, одночасно були і технологічні проблеми, ми прекрасно розуміємо, оскільки технологій для того, щоб утримувати ядерну зброю, у нас не було. Їх можна було розвивати, але за рік, за три, за п'ять це, звісно, не зробиш. Тому американці, коли вони нас, до речі, разом з тією ж Росією Єльцинською, все ж таки дотиснули до ядерного озброєння, мали бачити перспективу. У них був інший досвід, ну погодьтеся, для молодої української держави. Так, державність була 100 років тому, але ну, пауза, Радянський Союз, всім прекрасно зрозуміло. І от те, що зараз Білл Клінтон каже про ці помилки, але насправді дійсно американці надають допомогу. Ми за неї дуже вдячні. Те, що вона дуже часто там приходить замало, запізно, це нас там довбає, але американці мають і взагалі наші друзі подивитися на світ іншими очима. І це про те, що світ вже не буде таким, як в 20 столітті. Що безпека в цьому світі чогось коштує. І що не тільки українці мають захищати себе і Захід, а і Захід має захищати себе і українців. Ну, логічно. Для цього потрібно не тільки більше виробляти зброю, і вони дійсно поступово виробляють, але врешті-решт сказати, а як Захід бачить світ 21 століття? Як Захід бачить оновлений і зміцнений НАТО, як НАТО і ЄС бачать себе з точки зору, а яка європейська безпека? Тепер же очевидно, що ця безпека буде проти Росії. А що таке побудувати безпеку проти такої ядерної держави, як Росія? Чи потрібно для цього, я тільки одне питання скажу, хоча їх багато, європейська ядерна парасолька? От щоб була і американська, і європейська, і працювали разом. І це не про те, там прийде Трамп, чи знову Байден, чи хтось третій. Це про те, що от як от ми, українці, ми про свободу з вами говорили, от є почуття гідності у нас, от саме у нас. Я навіть не знаю, я, до речі, пару днів розмовляв з американськими друзями, які сюди приїхали, і просто поміркував, а як перекласти гідність на англійську? Тобто є різні слова, тобто англійську я знаю, тобто без питань. Але насправді це щось суто українське. Ну, от запитайте росіянина, яка у нього гідність. Він не зрозуміє. Ну, скаже, ну окей, у нас добре, там у мене начальник тут я піду туди. Ну, все начебто нормально, життя якось там вдалося. А от ми так не можемо. І це теж дуже важлива історія. Тому в 90-х роках було чимало помилок, фундаментальних, стратегічних, як наших, так і, звичайно, наших партнерів. Проблема в тому, що ми платимо більше, ніж наші партнери.
І вони мають це, по-перше, зрозуміти, а друге – виправити. І це знову-таки, це не там, ні каміння в них кидати. Я завжди їм кажу дуже просту річ. От начебто ви щось зрозуміли, там, Макрон там, і багато інших виходять, кажуть класні промови, реально класні, я там нікого не тролю. Промови і кажуть, ми прокинулись. Дійсно прокинулись, без питань. Але роботу над помилками зробили. От я дуже добре пам'ятаю, як я розмовляв з тими самими німцями з ЄС після того, як була грузинська війна. Потім пройшло, а знаєте скільки? 4 місяці. І почалася історія з європейським партнером, з партнерством для Росії заради модернізації. І всі кажуть, ні, ну може якось ми там та. А я ще пам'ятаю, як Хіллари Клінтон, ну, яка розуміється насправді на зовнішній політиці, стояла з тим Лавровим і от тиснула на ту кнопку червону і казали перезавантаження. Я теж це пам'ятаю. Ну, а потім 15-й рік, начебто, а до 15-го року був 14-й. І пам'ятаю, ми згадували літак, згадували людей, згадували ці там ночі без сна. От телефонувала мені колись там колишня міністерка австралійська, яка тут була. Але подивіться, коли був збитий літак і коли були запроваджені перші реальні європейські санкції. А от я цю дату дуже добре пам'ятаю. І це 3 вересня 2014 року. Вони багато чому навчилися. І після повномасштабного вторгнення пройшло фактично 3 дні, і санкції, і так далі. Ну, але все одно навчатися потрібно швидше і реально розуміти, а що таке робота над помилками. Знову таки, я коли їм це кажу, я не показую пальцем в когось. Ви там. Не звинувачуєте. Це не про звинувачення, це про те, що ми тепер спільно маємо чомусь навчитися. Україна тепер – це невід'ємна частина Європи. Навіть для тих, хто цього якось не хоче. І такі теж є. Пане Павло, скажіть, ви пригадали про певні наші помилки, про помилки партнерів, ви про це сказали, так? А чи відомо про якусь діяльність, якісь операції, якусь, не знаю, якісь наративи, які в цей час вела Росія? Ну, наприклад, антиукраїнські. Чи займалася вона такою діяльністю? Думаю, що так відповідь. Ну, це постійно. Це постійно. А пам'ятаєте, як намагалися укласти договір з Росією? І цей договір, колись його називали великим договором. І хтось навіть йому радів. І в цьому договорі, я, до речі, всім нагадую, Росія та визнала наші кордони. Зараз хтось каже, ну там Радянський Союз, там підписали щось, Біловежська пуща, але чи це є визнання кордоном? Ну почитайте цей договір, так званий великий. Демаркація і делімітація кордонів. Та, ну не закінчилось, але тим не менше, але про так звану дружбу, ну це ж все було гарантовано. Це все юридичні і політичні зобов'язання, це все насправді не слова. Але тоді був пострадянський період, який для нас цією війною остаточно закінчився. Так само, як закінчився цей період, ну, умовно, 300 років там, окупації російської, потім Радянського Союзу. І Росія вважала, ну, Україна нікуди не дінеться. Ну, от вона тут є, а для чого особливо? Ну, от будемо тиснути, тут Чорноморський флот, тут так, тут так. Був Єльцин, який тут надсилав Чорномирдіна і казав, слухай, ти тут розберись якось. Ну, тобто така ментальність була. А потім прийшов Путін і зрозумів, що потрібно взяти своє, це відхопити, тут економіку покласти лапу тут, на газотранспортну систему, на газ покласти лапу тут, а все інше, хай вони там якось виживають. А скажіть, а іншими словами, а повномасштабне вторгнення планувалося як можливий інструмент? Чи це було рішення Путіна, от що називається, таке імпровізоване? От коли ми кажемо повномасштабне вторгнення... Я маю на увазі 22-й рік. Так. І іноді, при тому, що ми для себе це прийняли, мені це дуже не подобається. Знаєте, скажу чому? А в 14-му це що було? Не повномасштабне? Коли було захоплення, і там вони б теж далі пішли.
І реально їх там зупинили на Донбасі. Ну, тепер у нас Донбас не застосовується. Окей, ну, Донецьк, Луганськ не зупинили, а інакше б вони пішли далі. Це було вторгнення. І вони спочатку для себе вирішили, що Крим, потім далі, потім воно пішло б далі. А що в Харкові нічого не було? А в Одесі було. Нічого не було? А в Миколаєві нічого не було? Якраз сьогодні річниця. Так. І тому країну свою, ну і себе, власне, потрібно захищати. Ну, там, вони мене розшукують за там якісь події 2014 року. Ну, така собі історія. Хай собі роблять своє, а ми будемо робити своє. Ідея головна дуже проста. Я вважаю, що це вторгнення почалося в 2014 році. Звісно, для нас і для світу шокуючим було те, що зробили в лютому 22-го. Але повномасштабне вторгнення було тоді, що ще гірше, що частина Заходу тоді була не готова це сприйняти, як абсолютно іншу поведінку Росії. Хтось хотів реально вже тоді перемогти Росію, а хтось хотів пропетляти. Абсолютно. І от історія з Північним потоком, це історія, ну, якось все ж таки ми от так от, а потім пропетляємо, а далі будемо йти далі. Але погодьтеся, Росія теж працювала, і російські ЗМІ, ну, принаймні в Євросоюзі, вони транслювали свої наративи. Справа в тім, що ще рік тому, знову ж таки, українське видання «Тексти» оприлюднило велике дослідження, і це ціла база даних. До речі, я всім його дуже раджу почитати. Абсолютно. У них же друга версія, і там понад 2000, майже 3000 організацій осіб, які це глядачам більше розказує, організацій осіб, які або російські, або співпрацюють з Росією, так чи інакше провадять російський, ну, так би мовити, курс. Такі пальці на руці Москви. Багато-багато пальців. І ми з вами от досі, до цього моменту в програмі, говорили, переважно ви говорили про якісь політичні речі, про зовнішньополітичні речі, про геополітичні речі. Але виявляється з того дослідження Text.org, що російські, я би сказав, щупальці проникли навіть на низові рівні. Тому що тексти наводить навіть схему, де центральну роль відіграє розсотрудничество, так зване. Одна з центральних ролей. І на низовому рівні там все. Там гуртки, там школи, там, значить, хорові, значить, колективи русської пісні і якісь там курси вишивання русської гладі. Все, що завгодно. Як в такій ситуації наші партнери, чи могли вони, чи мали вони, ну, як би, знаєте, сказати, теоретичну базу для прийняття правильних рішень? А я вам пару дуже простих прикладів коротко скажу. Ну, от приїжджаєш кудись відрядження, вмикаєш телевізор там зранку на 3 хвилини чи на 5. І там є Russia Today. Так. І тоді їм кажеш, ну а що, от будете далі дивитися? Вони кажуть, розумієш, Павло, нам гідно це дивитися, але ну як нам заборонити? Свобода слова. Я кажу, ну ні, це не свобода слова. Свобода, ми до речі, свободу слова поважаємо. І навіть безумовно. Під час війни, хоча це непроста історія. Але коли це пропаганда, ну зробіть дуже просте дослідження, зробіть оцінку. Там, врешті-решт, можна піти до судів. І ми, до речі, ходили по деяких країнах, так. Десь вибивали, десь це було складно. Один з моїх добрих друзів, французьких журналістів, і дуже достойна людина, приходять до нього, кажуть, слухай, тут офіс Russia Today відкривається в Парижі. Він каже, ну, я ж не планую. Вони кажуть, ну, от все ж таки, ми тебе любимо, ти такий професіонал. Ну, може, ми тобі закинемо зарплату і пропонують рівно вдвічі більше. Ну, в принципі, ринок в Парижі, він непростий, і люди відомі. Рівно вдвічі більше. Я кажу, ну, він каже, ні, Павло. Парижі не дешеве. Ні, та, він каже, Павло, слухай, ну, я відмовився. Я кажу, а інші? Він каже, ну, а хтось погодився. Хтось погодився. А ми так само знаємо, що вони конверти роздавали за участь всіх. І це деякі навіть майже вголос визнають. А зараз вже
після повномасштабного вторгнення, хоча будемо вже 22-го року. А що зробили чехи? От це було пару місяців тому. От такий звіт на 300 сторінок, як через Чехію купували або правих депутатів німецького Бундестагу, або тих, хто має зараз іти на європейські вибори. Причому купували не в тому сенсі, що це була якась, а давай скажи там, давай, а от так. І чехи вважають, що вони це довели, це гроші. Тобто це все продовжується, воно продовжується на рівні тих, хто, власне, може потрапити в Європарламент. Абсолютно критична історія, а потім нам буде псувати нерви і шлях. Знаєте, що тут цікаво? Ну, от, абсолютно. Ви ж знаєте, що, в принципі, умовно усіх, ну, скажімо так, я би не сказав агентів, не будемо це слово вживати, поплічників, умовно кажучи. Агентів впливу. Агентів впливу. Мені подобається цей термін. Можна поділити на дві великі групи. Перші – це, умовно, агенти, власне, агенти, ті люди, які знають, що вони роблять. Їм кажуть, тобі треба зробити це, тому що нам це треба. Інші – це так звані корисні ідіоти. Вони роблять щось, за що їм платять, вони зовсім не знають, не бачать цілої картини. Як ви вважаєте, більшість європейських політиків, які потрапили, от попалися на цей гачок, вони хто? Перша категорія чи, скоріше, друга? Вони не бачать цілого? Чи вони усвідомлюють, на що йдуть? А коли ми когось називаємо корисними ідіотами, це як на мене, ми їх... Це дуже умовно. Ні, я розумію. Це ж ми з вами розмовляємо так, із... Там ще камера, правда, стоїть. Ні, так ми ж розмовляємо між нами, українцями. Так, ми ж розмовляємо ні з голландцями, ні з французами. Ні, в жодному разі. Проблема-то в тому, що коли ми кажемо, ну ти там, ти був використаний. Ну це ж в якому сенсі виправдання. Тобто відбілі, ну, хорошо, ну, використаний, ну, шкода тебе, але тим не менше, ну, і давай. Тобто ти в чомусь винний? Та начебто ні. Він полонений. Вибачайся, а далі буде все добре. І от мені це дуже не подобається. Знаєте, є ж, ми ж про верховенство права, і є дуже простий принцип. Незнання закону не... Звільняє від того, щоб його, власне, потрібно виконувати. І це або так, або інакше. І от так посередині, так, от воно не буває. Тому є люди, які були використані дійсно. На жаль, були люди, які вірили в Путіна і Росію. Ну, подивіться, лідер голландських правих, він Абсолютно. Зараз прийшов і каже, та ладно, я тепер розумію, що Путін – це диктатор. А раніше він його хвалив за будь-якої нагоди. А пам'ятаєте, колись був референдум в Голландії щодо нашої угоди про асоціацію? Так, так. І ми намагалися робити таку жорстку кампанію, там було це майже неможливо. І тоді росіяни запускали серед людей дуже просту логіку. Ну, якщо ви скажете окей, угоді про асоціацію, всі будете воювати на Донбасі. Чому на Донбасі? Чому голландці? Але тим не менше, ми прочитали, ні, нам не подобається воювати. Збираєшся, з кимось говориш, потім іде, кажуть, о, пане міністре, все класно. Але потім це заходить знову на всі соціальні мережі. Тому з корисними ідіотами можемо це між собою застосовувати, але оце виправдання, ну, всі ж люди розумні. Особливо в Європі. Так, особливо звичайно, в незахідних країнах це заходить більше. Ну, там Росія традиційно має свої позиції, там наша робота має бути побудована по-іншому. А от Європу від російського режиму потрібно зачистити. І зараз це багато людей розуміє. Зараз вони зачищають посольство. І там раз на декілька місяців виганяють половину. Вони реально... Вони зачищають посольство, але ж ми бачимо, як, знову ж таки, вибачте, про grassroots level, низовий рівень, згадаю. Ми бачимо шалені там демонстрації на підтримку Путіна проросійські. Так от зараз 9 березня, напевно, знову побачимо. Не дай Бог, звісно, в Європі. А ми бачимо, як гастролюють... А, прошу? 9 травня. 9 травня, я перепрошую, так, в мене ще березень. Ми бачимо, як гастролюють російські театри з російським репертуаром, і навіть бачимо випадки, коли українські активісти з там, числа діаспори намагаються якось протистояти, щось пояснювати і так далі. І, до речі, це непогано роблять у випадку спортивних змагань і так далі. Спортивні змагання. Не завжди, але перебувають.
Росія, вона намагається працювати не всередині. Росія намагається працювати праворуч і ліворуч. Угу. І з цих двох сторін стискати традиційних людей з традиційними цінностями. Вони працюють з правами і працюють. Вони розуміють, що тут їм нема особливо що шукати. Ну, звичайно, гроші там можна роздати. Вони працюють з радикалами, так? І вони збивають. І з популістами, які виходять і кажуть, ні, ну, бачите, ціни на енергетику шалені. І дійсно ціни шалені. Я просто знаю з тих часів, коли ще працював послом і німецьких мерів. Мені кажуть, Павло, розумієш, ну не просто говорити з нашими підприємцями, ну електрика зросла, а там зросла вдвічі, італійці мені кажуть, навіть втричі. І щоб зберігати зарплати і так далі, це не просто. І у нас багато хто, і це правильно емоційно, але розумом теж маємо розуміти, те, що зберігається рівень нашої підтримки, це насправді дуже круто. Угу. Хоча люди мало чим пожертвувати. Так, люди пожертвували. Абсолютно. Люди пожертвували грошами і все одно кажуть, ні, так не буде. Оскільки для нас це абсолютно неприйнятно. Подивіться, ну є різні праві. Подивіться на Мелоні і її партію. Вони такі антипутінські і насправді кажуть, ні-ні-ні, так ніколи не буде. Тому є, звичайно, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Є праві і є праві. З нашими правами працюємо. Неправильних правих разом з Європою зачищаємо. Пане Павло, у нас, я би вас слухав ще дуже довго, але у нас 7 хвилин залишається. І в мене головне запитання. Нарешті дійшли до головного. Нарешті, так. Головне запитання. Що цим всім робити? Яким чином Україна, держава Україна, може протидіяти цьому? Ну, адже ми бачимо просто, як Росія намагається іноді використати європейські цінності, демократичні цінності, не лише європейські, демократичні цінності. Ну, наприклад, впливати на суспільну думку, яка через інститут демократичних виборів може бути конвертована в політичні рішення, зрештою. Ну, чи не так? Політики приходять до влади. А і на цьому тлі, от українська держава, чого нам треба робити? Я не знаю, було дві ініціативи. От зараз була Кримська платформа, зараз от скоро буде саміт миру у Швейцарії 15-16 червня. Це дієві платформи, на ваш погляд? Чи можна говорити на рівні дипломатії? Ну, Кримська платформа – це дуже хороша історія, оскільки вона показує те, що Росія робила і робить з 2014 року, і вона будує солідарність саме навколо Криму. Насправді, те, що відбувається зараз і відбуватиметься в Швейцарії вже на політичному рівні, це взагалі унікальна історія. І я вам скажу, що оскільки я там згадую, а я займаюся міжнародними відносинами більше 30 років, Захід і Схід вдалося звести на одному майданчику тільки в рамках Великої Двадцятки. І ми працюємо з Великою Двадцяткою. Сама ідея та формула, вона під час Двадцятки реально народилася. Але в Двадцятці тільки великі і сильні. А нам потрібні всі. Ну, на саміт міру, на саміт миру буде. Це історія про те, щоб зібрати всіх. Це не історія про те, щоб щось перепідтвердити. У нас є резолюція Генеральної асамблеї ООН, де всі сказали, принципи працюють. Але бачите, ну є китайці. Вони теж проголошують свої принципи. Ми їх читаємо, ну начебто класні принципи. Перший принцип – територіальна цілісність. А потім вони за якусь резолюцію не голосують, наприклад, за заклик відвести російські війська. Тому у них своя інтерпретація. То є дві історії. З Заходом маємо по одному працювати. І ми стаємо частиною Заходу, частиною Європи. І маємо працювати там не тільки на рівні політичному, а з людьми. От ця історія з допомогою в американському конгресі, вона ж не тільки про те, що маємо їздити там до Вашингтона. Це ж показати класичному республіканському виборцеві, який насправді антипутінський, живе собі там десь там на фермі, але каже, слухайте. Півжиття готувався до навали червоних. Путін, він, звісно, і ми його грохнемо, але спочатку закриємо ж наш кордон, оскільки наркотики тут, злочинність тут. Путін далеко, давай зробимо, а потім гроші ще накинете на Путіна. І така логіка
І вона має право у нього на існування. І ми маємо йому показати, що те, що робить Росія, це проти християнських цінностей, які для нього важливі, і це підсилює Китай. Власне, 3 хвилини залишається. А як ми йому можемо показати? Яким чином? Ми до сих пір у нас немає іншомовлення нормального, здорового. У нас тільки є... І це, до речі, дуже погано. Дуже погано. От я вважаю, що Україні... Я би не робив... Ukraine Today, я не знаю. Я би не робив іншомовлення на всіх мовах, я би зробив 1, 2, 3, розумієте? Так. І я би туди вклав найкрутіших, причому не тільки провідних журналістів, але вклав людей, які можуть. Я врешті-решт можу. Ми вкладаємось на дуже багатьох платформах. Але люди, такі як республіканці, вони ходять в церкву. Там є наша громада, там є наші друзі. Вони люблять тварин. А що з тваринами вони роблять? Тобто є речі, які нам потрібно пояснити емоційно. А от на незахідний світ нам потрібна одна річ, одна насправді, пояснити, що наша війна, вона не про те, що, як кажуть в Москві, нас використовує підступно якийсь Захід. І коли їм починаєш розповідати про нас, про Україну, і кажеш, що майже у кожного є люди, які або поранені, або загинули, і це тепер кожна родина. І це рішення всіх українців. Подивіться, навіть на прості опитування після 2 років, 3-й рік війни, всі і те, що ви бачите. І з ними потрібно розмовляти. Ми очікуємо, що кожен до нас доторкнеться серцем, розумом. Це, а вони живуть своєю реальністю. Так. І от нам потрібно доторкнутися. Проактивна позиція. Тому, якщо хочете, 2 різних великих стратегії. Одна на захід, інша на незахід. І ми приречені це робити. Ми ще покоління будемо фундаментально залежні від зовнішньої політики, від євроінтеграції, від багатьох речей. Для когось зовнішня політика – це чуть-чуть нудотно, щось таке, що я прочитаю в газеті раз на тиждень. А для нас зовнішня політика – це життя. Модус вівенді. І тут має працювати не тільки наша політика. Вона в першу чергу без питань. Але громадянське суспільство, бізнес, має працювати все суспільство, щоб показати. І як на мене, коли українці думають, а що їм ще зробити, вони мають якось згадати, а що ти зробив для того, щоб показати комусь там, через свої зв'язки в своїх соціальних мережах, одну дуже просту історію на тиждень. Так. І от така історія, вона працює. Пане Павло, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Я ж кажу, що якщо у вас буде змога, приходьте ще, я продовжу залюбки з вами розмовляти. Якщо всі ще не сплять і нас слухають, я буду радий. Подивляться на Ютубі, а я всім нагадаю, що наші проекти і ефір марафону можна дивитися на нашому Ютуб-каналі, ви вже його знаєте. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили в студії з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України з 14 по 19 рік. І нагадаю, що це була рубрика «Акцент». Пане Павле, пане міністр, дуже вам дякую за те, дякую, що прийшли сьогодні. Дякую за гарну сьогодні. Розмову. Дякую вам. Ми по багатьох, насправді, питаннях пройшлися. Абсолютно. І думаю, що питань ще буде більше, але ми повернемося до цієї теми. Як ви правильно сказали, зовнішня політика для нас – спосіб життя. Марафон «Єдині новини» триває, далі випуск новин. А я прощаюся з вами на сьогодні. Успіху.